Дорогі друзі, ми продовжуємо. Нагадую, що сьогоднішній прямий ефір продовж 2,5 годин. Ми говоримо про День Соборності України. І, на жаль, 22 січня в історії України – це не лише приємні події, тому що 2014 року, 22 січня, День Соборності Україна відзначає на Майдані. Як передають зводки, у зіткненнях на вулиці Грушевського в Києві, що тривають з 19 січня, загинуло вже 5 чоловік. Із 4 людей, як стверджують лікарі, можна було чітко визначити поранення від вогнепальної зброї в грудну клітку, шию і голову. Також під час зіткнень на Грушевському з колонади біля стадіону «Динамо» впало двоє чоловік, один з яких помер у лікарні від отриманих травм. Ми сьогодні неспроста згадуємо про ці буремні події, тому що все, що ставалося саме сьогодні, а та й в інші дні в Україні, робилося заради змін, змін на краще. І зараз в нашій студії вже є людина, з якою ми поговоримо про зміни, які вже стартували, які вже є і в нашому місті. На щастя. Вітаю вас. Для наших доглядачів хочу презентувати нашого гостя Руслан Рухов, керівник проєкту «Школи мерів» та помічник міського голови міста Миколаєва. Вітаю вас, Руслане, дякую, що сьогодні виділили час та завітали до нашої студії. Отож, перспективи. Розпочнемо все ж таки здалеку. Які перспективи є в міста Миколаєва буквально тезисно? Я передусім хотів привітати з Днем Соборності України сьогодні. П'ятий рік поспіль я намагаюся святкувати цей день живим у цьому єдності. Починаючи з Хмельницького, коли цим займався. Сьогодні на запрошення громадських активістів також взяв участь, о 8-й ранку була акція. Моє переконання – міцна структура, міцна спільнота зсередини, вона не подолана ззовні. Тому єдність, партнерство, взаємопідтримка – це важливі елементи в будь-якому суспільстві. І чим більше вони, тим більше воно зріле, і тим менше вижаги зовнішніх гравців впливати на це середовище, бо це, в принципі, неважливо. Переходячи до Миколаєва, ви, певно, запитуєте не про форум майбутнього, я так розумію. Так, про форум, ну і, звичайно ж, про те, як адаптувалися вже в Миколаєві, як місто все ж таки. Зараз, коли приїжджає Хмельницький, то на запитання, як там Миколаєв, кажу, ну, в нас Миколаїв добре, у вас тут я бачу, все проблеми. Тобто, вже сприймається, що Хмельницький – це в гості приїжджаєш, да? А Миколаїв – це до себе, додому на роботу. Ось так само дружина, яка в Києві, в мене з сином приїжджаючи, каже, ну, у нас в Миколаєві тепліше, ніж тут у нас в Києві. Вона каже, не зрозуміла, це де у вас там. Тобто адаптація пройшла добре. Ну що ж, все ж таки повернемося до теми основної, це форум, який буде проходити в місті Миколаєві. Для наших телеглядачів буквально тезисно, що за форум, що за основна його ідея? Основна ідея форуму – об'єднати активну спільноту людей, яка би долучилися до процесу розвитку міста. Тобто, яка би висловилася по ключовим 10 визначеним напрямкам, які ми виокремили там по певним сферам, аби люди висловилися, які є проблеми в цих сферах і яке їхнє бачення в ідеальному стані, умовно, через 5-10 років, як би мало би бути в цих сферах. Таким чином, ми зможемо таку собі дорожню мапу викристалізувати і певні пріоритети для діяльності нової команди міського голови Олександра Федоровича Сінкевича з тим, щоб розуміти, що є пріоритети, є спільнота людей, з якою можна робити, і тоді ці кроки будуть більш продуктивними. Адже без синергії, без об'єднання зусиль громадськості, бізнесу і місцевої влади дуже важко такий, ну, стрімкий поштовх до розвитку зорганізувати. Якщо хтось не хоче рухатися в певному напрямку, а виходить тоді, як історія про лебедя, рака і щука. Не? Хтось рухається в один бік, хтось в інший одночасно, а ВОЗ і нині там. Для того, щоб ВОЗ рухався хоч за якимось вектором, треба спершу визначити, куди ми рухаємося, з тим, щоб ці погляди були, резонували, да, однаково як в громадськості, так в бізнесі, так і місцевої влади. Тоді ми знаємо, що ми рухаємося в певний бік, кожен знаходить свою нішу, ми формуємо картинку майбутнього, розбиваємо її на пазли, кожен знає, яка його зона відповідальності, і взаємодіючи один з одним, разом творять цю картинку. Це головне, головна мета власне, цього, цього заходу, який в рамках великих проєктних заходів відбувається. По тому контракту, який я писав в Фейсбуці, підписаний з послом Канади, паном Романом Возняком. Дуже приємно, що є зовнішні, умовно, партнери, які готові допомагати Миколаєву у його розвитку. В Миколаєві, скажімо так, декілька років тому проходили подібні форуми, тобто це стратегії розвитку міста Миколаєва. Проте різниця цього форуму, на перший погляд, вже в організації він відрізняється, тому що він проходить в два етапи. Перший етап – це в концерт-колі «Юність», другий етап – це в Чорноморському державному університеті імені Петра Могили. Чому ви вирішили саме так зробити, чому розподілити і чим різняться ці дві частини форуму?
Перша частина, вона виглядає в форматі пленарного засідання. Люди сидять в залі. Стандарт, і, скажімо та, так. І певні спікери висловлюють свої думки там, на задану тематику. А друга частина – це вже коли люди мусять працювати, люди висловлюються. Тобто задача форуму – це не висловитися певним особам, а це поділитися баченнями цих людей, які прийшли на першу частину. Почути вже їх. Щоб люди розуміли, окей, значить, влада рухається в цей бік. Щоб ці якраз точки дотику, про які я говорив, відбулися, щоб бізнес, влада і громадськість дивилися в один бік. Так? Коли партнерство – це не коли один на одного дивляться, це коли разом дивляться в якийсь бік, куди вони хочуть разом рухатися і бути партнерами один одному. І якраз в другій частині завдання – це коли вже люди самі висловлюються, люди самі генерують ідеї, їх всі разом будуть групувати потім і в загальну таку базу даних, які будуть потім контенту для діяльності подальшої самих цих людей, які ми хотіли би об'єднати в робочі групи, як певна сторона, з якою можна було би працювати. І з іншого боку, це була певна сировина, як технічне завдання на розробку стратегії. В рамках процесу цього проєкту, який ми говоримо, про створення агенції розвитку Миколаєва, яка мала би бути основним рушійним таким силою в цьому процесі, має бути розроблена проєкт стратегії, яка буде виноситися на громадське обговорення з подальшим внесенням в сесійну залу, де депутати міської ради будуть голосувати. Там має бути кілька елементів. Перше – це знати позицію громадськості, про що ми якраз говоримо. Друге – це опитати простих людей, які особливо не вникають в життєдіяльність міста, які розуміють, що в них є якісь власні потреби, власні труднощі, вони живуть своїм життям. У нас таке анкетування наразі відбувається, соціологію збирають, щоб почути пересічних громадян, які особливо там не вникають, а що відбувається в міській владі, куди там бізнес, які розвиваються, які податки. У них є своє життя, коло рідних, близьких, які їх турбують, решта і там. Свій острівець і далі не виходить. Ну, здебільшого більшість людей таки живе, і це нормально, це в цьому світі так. А інше коло – це бізнес, які мають конкретні бізнес-інтереси, для того ми будемо проводити фокус групи з певним опитуванням, а який запит в бізнесі, які потреби в бізнесі, що вони хочуть, да, і які очікування в них від міської влади. І коли у нас буде ця інформація, плюс позиція активних громадян, яких ми зберемо на форумі, додасться та політична воля і бачення міського голови, яку там, певне, анонсує на старті форуму, як перший доповідач. І це все разом ляже в таке технічне завдання для експертів, які в рамках підписаного минулого понеділка гранта буде розроблено. І я думаю, що десь до кінця лютого вже буде більш-менш такий проєкт документу, який можна буде вже громадськості пред'являти, обговорювати і з подальшим процесом його втілення в життя. Да? Тоді опрацювання операційного плану, яким чином цю стратегію втілювати в життя конкретно вже через прикладні проекти. Ну, а потім вже вноситися, я думаю, десь весною на розгляд депутатського корпусу сесії міської ради. Проекти, які будуть створюватися, зрозуміла річ, що багато хто прийде на цей форум, з ними ніяк не стикалися раніше, наприклад, не подавали подібні гранти, чи взагалі свої подібні проекти. Чи буде проводитися якась школа, навчання, як правильно їх підготувати, як правильно їх подати? Ну, власне, конкурентна перевага при створенні агенції розвитку Миколаєва, це, власне, прес-конференція нещодавно була про те, що цей проект запускається і, власне, яке завдання стоїть під цією агенцією, це бути таким майданчиком, який А розробляє і забезпечує аналітичну підтримку самої стратегії, Б вони пишуть проекти на реалізацію цієї стратегії, і В люди, які хотіли б реалізувати якусь ідею в рамках загальної стратегії, у нас є картинка майбутнього, вона розбита на пазли. Людина каже, мені от та от проблема цікава, я би хотіла займатися її вирішенням. Тоді можна допомогти цим людям написати проект на вирішення цієї проблеми за допомогою експертів, які будуть в агенції. І таким чином людина може або разом з агенцією втілювати цей проект, якщо він отримує кошти з нашою допомогою, або якщо вона хоче втілювати його незалежно, ми допомагаємо писати проектну заявку, даємо рекомендаційний лист на там перспективного донора, який має в пріоритетах даний вид діяльності. І в випадку фінансування, при наявності в неї своєї громадської організації, людина може подаватися і бути тим, хто буде відповідати за реалізацію цього проєкту. Якщо ж немає юридичної особи громадської організації власної, такою інфраструктурою інституційною може бути безпосередньо сама ж ця агенція, яку я сподіваюся 28 числа проголосує. Тож, питання було внесено 21 за пропозицією і за компромісним обговоренням під час сесії. Це питання було перенесено на
28 число, аби депутати могли краще ознайомитися. Наразі я наступний тиждень проведу з тим, щоб презентуватиму депутатським комісіям даний проєкт рішення. І розраховую, що буде позитивне рішення, адже без такої інфраструктури інституційної жодне місто не може ефективно залучати позабюджетні кошти. А сьогодні, коли за межами міста в рази не на відсотки, а на порядки більше ресурсів, не залучати їх, не користуватися цією можливістю, ну це, на мою думку, злочинно. Тому депутатський корпус, люди, яким довірили представляти їхні інтереси, мав би дбати про те, щоб місто розвивалося, і дбати, щоб воно було спроможне для цього. До участі, я знаю, що проходила попередня відповідна реєстрація, електронна реєстрація, бажаючі мали змогу заповнити анкету, і відповідно бути відібраними до участі у цьому проєкті. Чи є зараз ще можливість стати учасником? Ну, на жаль, у нас зареєструвалось, на щастя, багато зареєструвалось, але, на жаль, більше прийняти не можемо. Ми закрили реєстрацію 18 січня о 18:00, і станом на закриття реєстрації було більше 800 заявок з можливістю залу посадити нормально 760 осіб. Тобто повністю тому бачимо, що дійсно миколаївці активні, і молодь, і люди, які дійсно хочуть змінювати щось у Миколаєві. Це при тому, що великої реклами якось публічної, ні білбордів, ні відеосюжетів, ні звернень через телебачення не було. Інформація була на сайті, плюс тиражувалася інтернет-медіа. І суто тільки з цієї аудиторії вдалося зібрати там. Як я кажу, сарафанне радіо, радіо соціальних мереж. Дійсно, буквально щотезисно, хоча б декілька груп, за якими будуть працювати теми, напрямки, в яких будуть працювати. Тем багато. Вони групуються по різним сферам. Там для великого бізнесу те, що може бути цікавити, це публічно-приватне партнерство. Як взаємодіяти з владою, точки дотику, інтереси бути корисними, щоб місцева влада, до прикладу, отримала рішення і провела його через сесію і відповідну документацію по індустріальному парку, що в свою чергу дасть якісь пільгові умови. Ну, тобто це бізнесу цікаво, тоді це партнерство місцевої влади бізнесу плюс законодавця, який формує якісь пільгові умови на цій території. Це питання кластерного розвитку. Ви, певно, знаєте, що зараз активно дискутується тема створення ID-кластеру, щоб підприємці об'єдналися. Зараз там до мене зверталися люди з приводу транспортного кластеру, щоб зробити такий умовно вузол транспортний і логістичний з Миколаєва, да? Використовуючи потенціал морського транспорту, залізничного, плюс повітряного і наявну дорожню інфраструктуру. Тому є різні ідеї, це, наприклад, блок. Для малого середнього бізнесу більше цікаві, більш такі менші проекти, прикладніші, створення комфортних умов, максимальна дерегуляція, спрощення певних дозвільних систем і зрозумілі, прозорі правила і принципи, коли їм не треба з кимось йти підпис брати, вони знають, заходять на сайт, подивитися, щоб мені отримати, наприклад, дозвіл на МАФ. Раз, два, три, чотири, п'ять кроків. Да. Тобто прозоро, вони... легко і відповідно да. Коли немає жодних порогів. Підводних течій, де тобі кажуть, ну тут написано, але там щось потрібно інше зробити. Це насправді дуже шкодить і не тільки репутаційно, а шкодить матеріально як для бізнесу, так і місцевого бюджету. Адже ті люди, які не можуть прозоро, публічно, в білу працювати, вони все рівно найдуть спосіб працювати електронно, але що будуть? Не будуть сплачувати податки, абсолютно вірно. Тому максимальна прозорість, максимальна легкість – це дуже важливо для малого середнього бізнесу. Тому там буде окрема група для цього сектору. Ну, будемо сподіватися дійсно, що все, що заплановано, воно збудеться. Дякую вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії, тому що багато, звичайно, тем. Будемо сподіватися, що іще завітаєте до студії, розкажете вже про реалізацію проєкту, про наступні його етапи. Я нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні у нас в гостях був Руслан Рухов, керівник проєкту «Школи мерів», а помічник міського голови міста Миколаєва. Дякую вам, наснаги і успіхів. Добре.